Зустріти художника із пензлем у руках прямо посеред вулиці в Ужгороді не дивина. Цими днями 45 студентів із 22 мистецьких вишів країни з'їхались до обласного центру Закарпаття, аби взяти участь у всеукраїнському конкурсі живопису «Срібний мольберт». Ми побачимо зріз якості підготовки фахівців в різних закладах, українських закладах. І те, що тут представлено 45 представників наших вищих закладів, 22 навчальних заклади прислали сюди конкурсантів. Ну і крім того, це 13 областей. Це такого представництва я не пам'ятаю. Це насправді грандіозний конкурс. Протягом двох днів студенти писали своє бачення осіннього Ужгорода. На території Невицького замку творили пейзаж, а в завершальний третій день конкурсу майбутні художники демонстрували свої навики у жанрі портрет із натури. Організатори дійства кажуть, «Срібний мольберт» – конкурс, основна мета якого – підтримка талановитої студентської молоді, сприяння її самореалізації та творчому розвитку. Ідея поширення і заохочування студентів, котрі сьогодні тут студенти-старшокурсники, котрі вже отримали певних знань і сьогодні треба їх, будемо так казати, виміряти у конкурсних умовах, вона не нова. Єдина реалізація, яка на сьогоднішній день відбувається, реалізація цього проєкту, вона передбачає відновлення, будемо так казати, давньої слави Закарпатської школи живопису, це перш за все, і створення на Закарпатті певного арт-простору. Подібні конкурси на Закарпатті проходять вже не вперше, однак «Срібний мольберт» – один із найбільш представницьких і престижних заходів подібного формату. Оцінює роботи молодих творців авторитетне журі, а видатні митці України. Зокрема, Олександр Федорук, відомий критик, академік Національної академії мистецтв України, переконаний, визначити переможців буде нелегко. Перший критерій в будь-якому конкурсі – це критерій професійності. В даному випадку, коли йдеться про студентську молодь, це два аспекти. Перший – чому їх навчили, і другий – як вони сприйняли цю науку. І нинішня освіта прагне зробити з художників громадян, які будуть будувати нову українську культуру. Ну, а, власне, самі учасники конкурсу розповідають, дні, проведені на Закарпатті, для них величезний досвід. Хтось вірить у перемогу, а дехто вважає – головне участь. Вперше взагалі участвую в подобних конкурсах, з виїздом взагалі з міста, ну і взагалі вже в пізніх конкурсах. Дуже все подобалось, більше всього подобалось виїзд в Закарпатський ліс, тому що там безумно красиво. Я обіцяла своїм друзям, своїм родичам, своїй мамі обіцяла, що я займу призове місце. От, і, звичайно, я хочу на високому рівні показати свою майстерність, всього, показати все те, чого нас навчили в нашій академії. Здивував такий теплий прийом, така гарна організація, і всі студенти дуже задоволені. Очікуємо просто гарного фіналу, щоб всіх роботи вийшли як найкраще. Вже наступного дня стануть відомі імена переможців конкурсу у трьох номінаціях. Власне, вони і отримають не тільки задоволення та колосальний досвід, а й нагороди та цінні призи.